Чому я не поважаю наших лікарів? Бо я стикаюсь кожен день з результатами їх роботи. Я не поважаю медицину українську, її ніхто нахер не поважає, тому дипломи наших лікарів ніде не приймаються. І я не поважаю наших лікарів, бо вони не працюють над собою. Це тільки одиниці розсуваються. Ці інші калічать просто людей. Одна з цих ендотерапій, до речі, йде до такого одного покаліченого чоловіка, якому якийсь недолікар прописав лікування тестикул за допомогою нібідо. Ну, довбайоб, що я можу сказати? Він прописав йому стероїди, тестостерон, да, в довгому ефірі для того, щоб вилікувати його яєчки, бо в нього був гіпогонадизм. Це про що свідчить? Що цей бовдор не тільки не знає, що робить, а він ще й калічить людину і не каже їй про це. Тобто чоловік вживав нібідо на протязі років і не знав, що він вже не здатний приносити ніяких дітей, нічого він вже не здатний робити. Тому що один поц, який платив хабарі своєму медині, зараз носить табличку лікаря і виробляє все, що він хоче. Тому, хлопці, я вам кажу, не йдіть до будь-кого. Якщо воно носить халат, це не означає, що воно є лікарем. Обирайте дуже обережно.